Декілька місяців він боровся з ворогом за рідну землю, а після важкого поранення – за своє життя. Завдяки силі волі та наполегливості переміг. У 2014 році доброволець став на захист своєї країни. Олександр, житель міста Щастя, декілька разів просився до батальйону «Айдар». Я попросився бути бійцем номер один. Але мені сказали, що я вже застарий і треба їхати додому. 6 травня в «Айдар» поїхав мій син. Через 3 дні приїхав, сказав, ні, папа, без тебе ніяк, так що збирайся. У складі підрозділу доброволець встиг звільнити рідне місто. Тоді, у липні 14-го, Олександр зазнав серйозного поранення. Він воліє не згадувати ті події, коли побачив відірвану власну ногу. Рятувати бійця першими прийшли побратими. І коли вже потягнули мене, хтось закричав, почекайте, нога тягнеться, вона не одірвана, вона трималась на невеличкому шматочку шкіри. Після евакуації Олександр опинився у військовому шпиталі Львова. Копітка робота та рішучість медиків дали свій результат. Вони зберегли ногу Олександру Косолапову. В першу чергу йшла боротьба з інфекцією, надзвичайно серйозна, яка в нього була. Потім з допомогою доктора Савченка з 8-ї лікарні вдалося зробити реконструкцію. Закрили повністю дефекти всі ткани, які були. Бо там була просто гола рана, кістка, нерви, судини. Лікування у госпіталі тривало цілий рік, потім реабілітація у США. Нині Олександр знову у Львові. Показує хорошу динаміку. Втрикнути можу, не слабо. Ну, Бог то не скаче, то й мозка. Олександр Косолапов вже не стане у стрій. Каже, в армії з'явилось багато професійних військових, які дійсно вміють воювати. А він мріє швидше повернутися до цивільного життя. Владислав Насаркевич, Катерина Литвинчук, «Військове телебачення».